Водія легковика, який збив маму з донькою на вулиці Пушкінській, суд відправив під варту. Справу внесення застави у розмірі 300 тисяч гривень. Нагадаємо, аварія сталася вранці 16 серпня. П'яний керманич на Ауді влетів у припаркований Hyundai, а той вже врізався у пішоходів, які йшли тротуаром. 46-річна мати отримала травми, втім від шпиталізації відмовилися. А от її 17-річна донька наразі знаходиться в обласній дитячій лікарні. В неї зафіксували перелами рук та ніг, розрив селезінки, численні забої. Дівчині необхідно провести низку операцій. Родина постраждалих просить у небайдужих фінансової допомоги.